фактично ця презентація присвячується небесним бабусям. Я не кажу моїм, а всім нашим небесним бабусям, от від яких фактично це наше укорінення і пошук нашої самоідентичності відбувається зараз в цей період. Немає жодної речі, яка повторюється, і це взято з оригіналів. Ми нічого не придумували, так? Воно просто з сучасних тканин із пошито, але так, щоб було зручно його носити, не так, як наші бабці носили. У мене є ідея, як робити так, щоб тут в Україні, це саме основне, щоб люди могли купувати цей одяг і розуміти, та носити його, і розуміти, що це надзвичайно красиво, і що ми в цьому одязі стоїмо на одному рівні з, ну, фактично, ми завжди були і є європейцями, але що ми повертаємося до цієї родини і в своєму естетичному вигляді, і в своєму духовному стані, і в своєму розумовому стані. Так? Повертаючися до дітей, от я дуже рада, що дітки саме переселенців, от і людей, які відчувають і кажуть, ми знаємо, хто ми хочемо, та от що цей от момент самоідентифікації і повернення, та от ця колекція і моє повернення додому, так і їхнє повернення також в якійсь мірі до того, хто ми, та в пошуках. Я надіюся, що їм тут в цьому добре, а інші будемо бачити. Питалися, чи це є реконструкція, чи це є копія, я хочу сказати, що це є відродження. Це є відродження нашого прекрасного одягу, який можна носити не тільки на день вишиванки, а який можна носити щоденно з гордістю, який можна одягати так само, як і в Європі щодня, і на свята, і так далі. І просто вживатися в нього знову, щоб ті всі аденчики-баденчики, наші невидимі бабусі, яким присвячена ця колекція, раділи і тішилися тому, що ми знову повертаємося і згадуємо свої витоки і куди ми належимо.